Вони хочуть стати власниками свого підприємства. Колектив Южницької паляниці провів збори, на які запросили і офіційних осіб. Пекарів хвилює питання майбутньої Южницької паляниці. Дозвіл на те, аби вийти з комунальної власності, від депутатів вони отримали, але перспективи розвитку підприємства і досі примарні. Такі сумніви висловили на зборах депутатам, які прийшли. Виробничі цех пекарні порожніє. Більша частина колективу в очікуванні на прихід офіційних осіб. На збори запросили секретаря ради, голову фонду комунального майна та двох депутатів. Прийшли лише депутати. Колектив воліє знати, на що очікувати у період приватизації. Ба більше, присутні на зборах заявили про свою готовність стати власниками Южницької паляниці. Мені так кажеться, що викуп підприємства самим колективом больше оправдан именно по той причине, что мы работали, и мы будем стараться продолжать делать то же самое. Мы не хотим построить здесь отель, мы хотим просто работать на том же самом месте. У рішенні міської ради йдеться про конкурс, на який виставлятиметься підприємство. Колектив такі умови не влаштовує. Вони хочуть отримати повне право на те, аби купити Южницьку паляницю. Чи вистачить у колективу грошей на модернізацію, відповідає директор підприємства. Микола Репневський не називає джерел фінансування, але констатує. Рішення о викупі підприємства, воно нам давалось нелегко, розумієте? Тим не менше, ми знайшли общий консенсус в этом отношении, как нам дальше развиваться, за какие деньги, где брать финансы, как потом эти финансы возвращать и как сделать для того, чтобы Южницкая паляница осталась предприятием города для обслуживания жителей города, а не пошла с молотка на какую-то фирму. Депутат Вадим Назаренко такому повороту подій здивований. Навіщо потрібно було запускати процеси приватизації, якщо не буде конкурсу? А лише на модернізацію обладнання та капітальний ремонт будівлі потрібні мільйони. Якщо правильні умови конкурсу будуть прописані, то є шанс. Я прийшов тільки на собрання по продажі і так далі. Ми ж з вами говорили, що я проти цього. Но если уже придется, то каким-то таким образом, чтобы люди не пострадали. Потому пытаюсь сделать все, что могу. Но непонятно мне теперь вопрос о выкупе коллективом непонятен. Мне непонятен. Смысл его непонятен. Что изменится, зачем-то его выкупать коллективу, платить деньги, можно остаться в коммунальной собственности так же сам. Осторонь процесів приватизації комунального підприємства були лише фактичні власники. Жителі міста лише раз у раз телефонували на прямі ефіри за питаннями до можновладців. Після зборів йдемо до магазину, що в пекарні. Питаємо покупців. Южницька паляниця нужна городу? Звісно. Чому? Ну, свіжий хліб, хороший хліб. Чому ні? Я вважаю, що в кожному місті має бути свій завод, який обслуговує такие города, вот как Южный, они привозят неизвестно откуда. И кто его контролирует, тоже не знаю. Кому нужна эта Южницкая паляница? Мне нужна. Всем жителям нужна. Как кому нужна? Яка форма власності пріоритетна? Ми спитали міського голову. З Володимиром Новацьким ми поспілкувалися на семінарі Асоціації міст України. Також про причини відсутності на зборах колективу Южницької паляниці ми спитали Дмитра Любівого. Що вони нам відповіли, дивіться далі. Я був зайнят в цей день, я сказав об этом, я був, знаходився в Одесі, у адміністрації, я приїхав, у мене працювала депутатська комісія, в це же время засідала, просто не було технічної можливості підійти, поэтому этот вопрос такой. Тем более, это, знаете, там вопрос, который там обсуждался, это хозяйский вопрос, хозяйственный вопрос предприятия. И на самом деле они совершенно его нормально могут рассматривать, работать дальше в этом направлении. Мое присутствие там было, считаю, не обязательно. Я в отпуске. Я еще сегодня в отпуске, но я превышал, потому что здесь у нас большие гости, и должен был быть посол Норвегии, я должен был с ним обязательно встретиться, и поэтому я не был на встрече с трудовым коллективом. Кстати, встреча с трудовым коллективом была моя инициатива, и я обязательно с ним встречусь, с коллективом, обязательно подчеркиваю, что попрошу, чтобы директор, чтобы собрал трудовой коллектив, чтобы я с ним пообщался, потому что вопрос стоит очень серьезный. Это вопрос приватизации нашего хлебзавода.
И мне бы, например, очень хотелось, чтобы, если есть такая возможность у трудового коллектива, чтобы этот хлебзавод остался в управлении трудового коллектива, тот, который там работает. Как получится, есть ли у них возможность выкупить этот хлебзавод, потому что будет экспертная оценка, и я еще не знаю, какая цена будет этого завода. Или они могут поучаствовать в общем конкурсе, скажем, на общих началах, или у них будет какие-то, если это позволяет законодательная база, через аренду, выкуп и так дальше. Но я еще раз подчеркиваю, что я был бы очень заинтересован в том, чтобы хозяевами оставались трудовой коллектив этого завода, который много-много лет на нем работает.